кожен раз, коли ми їдемо на суд, я кожен раз їду з надіждою на те, що адвокат заявляє клопотання про зміну міри пресечення, і оказується, що взагалі її не чують, просто не чують. Все, що вона заявляє, що в нас є смягчаючі обстоятельства, їх в суді ну, не беруть до внимання взагалі. Да. І коли я прихожу до судді, прошу, дайте мені розрішення на свідання, вона каже, так у вас же був суд. Чому ви приходите до мене після суду? Я кажу, тому що кожен раз я надіюсь на те, що я його заберу додому. Я кожен раз приганяю машину і думаю, що я поїду з ним додому. Ну, нас взагалі не чують і не бачать. Ну, от можете розказати смягчаючі обстоятельства? Смягчаючі обстоятельства. У нас є заява на особисту поруку нашого комбата, народного депутата Мельничука Сергія Петровича. Хто-нибудь його видели? І судді? А як же? Це ж все було з клопотанням додане до матеріалів справи. Потім у нас смягчаючі обстоятельства то, що предыдущі засідання постійно нам розказували, що ми не заплатили ущерб пострадавшим. Ми вже його заплатили давно, ще до Нового року. Повністю оплатили? Повністю. У нас є 4 заяви, розписки і заявлення в суд. Просим строго не наказувати, не давати реальну міру наказання в виді рішення свободи. І плюс розписка в тому, що не мають до нас ні матеріальних, ні моральних претензій, совершенно. Понимаєте? 4 чоловіка. Опять їх нічого не чують і не бачать. А прокурор розказує, що є ризики того, що він може від наказання уйти в зону АТО воювати, или же втече за границу. Вот это так было на первом, на втором, ну, предыдущих. А первоначально это все было построено на том, что мы не возмещаем ущерб. А потому что нам выставляли 348 статью, попытка убийства. Хотя на самом деле вообще фактов немає никаких. Нам приписали 88 пострілів. Із 88 із автомата чоловік, який действительно обучений, він що, не мог там їх постріляти? Вполне мог. І не одного. Ну, у нього взагалі не було такого мисля. А він був в Харкові з оружием? Він був в командировці воїнської частини на ХТЗ. Вони приїжджають на бензовозах, заправляються і ремонтують їх. І должен був рано утром, в 5 утра, на наступний день, як це случилося, він должен був виїжджати в місті, два там було бензовоза. Но йому в 7 вечора, я йому прийду, перед тим ще позвонила, кажу, Саша, ти знаєш, що у вас там щастя почали бомбити і вибило ТЕС, що по Луганській області немає світа. У мене сестра в Сєвєродонецькій, і вона сказала, що у нас теж світу немає. Він каже, я не знав нічого, а вони працюють, вони ремонтуються. Потім, коли в 7 вечора йому позвонив командир і сказав, що срочно потрібно в часть доїхати, ну він должен був за цю ніч вернутися. Йому потрібна була машина. А бензовоз рано утром би треба було сідати на бензовоз і їхати, тому що бензовоз бензовною фарою. Взагалі це дуже опасно їхати в зону АТО бензовозом, тому що ну, були вже случаї, що там взриви відбувалися. Ну, і... А він такий, що раз йому, я кажу, ти мог не виконувати цей приказ? Він каже, мог. Ну я перепитав, це приказ? Да, приказ. Приказ по телефону. Да, приказ по телефону. Я просила следователя, щоб ну, іменно ці всі розговори можна було ж як скачати, ну не розумію як. А він каже, а зачем? Я кажу, ну він же ж виконав приказ. Він каже, а цього ніхто не отрицає. Так а чого, кажу, взагалі нічого не пишете про те, що він дійсно, от останні вже були постанови. Тут взагалі нічого не сказано, що він воєнослужащий, що він рвався в зону АТО, що він іменно виконував наказ. Ні, цього взагалі немає. Просто от як взяли з вулиці бандита, і взагалі не просто бандита, а рецидивіста, який ну, хотів просто ну, піти з оружием і поігратися. Скільки свідетелів взагалі? З нашої сторони ні одного. Тому що Саша сказав, навіть ті мужчини, які його підвозили, ну, це були працівники воїнської частини, він їх знає. Він каже, я не хочу нікого впутувати взагалі. Тому що ну, да, я винуватий, він повністю свою вину підтверджує, тому що ну, ніколи не відказався, він ну, каже, я навіть не знаю. І коли я розстріляв першу машину, я взагалі не мог навіть зрозуміти, що зі мною случилось. А потім вже, ну, ось і друга, і друга. А з тої сторони? А з тої сторони, ну там
больше десятка. И все милиционеры? Да, конечно. Там и СБУ, там и приехало все 4 человека, там есть и участковые, и ГАИ, ну, разные службы, я не разбираюсь в них. Ну, все свечат же. А ему экспертизу психиатрическую проводили? Нет. А почему? Потому что моего адвоката не чуют и не бачать. Вона все это дала в письменной форме, заявила, просьба провести экспертизу. Ну, никто... Нам сказали, а зачем она вам нужна? Я привезла справки от психиатра и нарколога о том, что он у нас в городе Лозовая на учете не состоит. Він і не мог состояти, тому що він працював до того в Москві 2 роки, і він працював на висоті в государственной, ну, это, компанія по установці ліфтів. А там ліфти в домах більше 20 этажей. Тобто він проходив там медицинську комісію в Москві. Нам начальник із Москви дав отличну характеристику о том, що він исполнительный, що приказы виконує, дисципліна у нього отлична. І нам даже гроші він позичив для того, щоб возмістити ущерб. І папа зараз отрабатує, щоб подати долг. Понятно. Як зараз він знаходиться, в якій камері? Ну, ви знаєте, у нього вже я не знаю, яка по счету камера. Може 4-та, може 5-та. Мені трудно до нього попадати на свідання, тому що кожен раз, коли брати розрішення на свідання, це ціла історія. Спочатку це було в РОВД в Орджонікідзевському. Я часами могла стояти там внизу і чекати, поки мені винесуть те розрішення. Тепер зараз мені у суді потрібно взяти розрішення. Це теж не так просто. От мені об'ясняють, сьогодні приїдете, візьміть розрішення, а завтра поїдете на свідання. Ну, мені 150 кілометрів, а зараз у нас то автобус не ходить, то електричка 4 години, холодно. Я постійно не можу вилізти із оцих всяких то кашель, то насморк, то ангіна, тому що ці поїздки в Харків дуже тяжкі. Тим більше, що я тими сумками підриваюся. Це машину я нанімаю, так. 500 гривень стоїть машина, щоб привезти адвоката мені на суд. От зараз... Уже уговорила приїхати автобусом, тому що в суботу чи в понеділок нам опять на суд. Ну, в общем, кожну неділю мені треба великі гроші. І коли я попадаю до нього на свідання, то ну, ми обговорюємо вже якось защиту свою. Ну, він каже, що там йому потрібно, необхідне. А так, він сидить в основному сепаратистами. Міняють камери. І півдня сплять. З утра от він приходить в обід на свідання, а в нього очі красні. Тому що сплять, ну, чисто, як, я не знаю. Ну, це ж не життя, це просто существування. І каже, що до сепаратистів краще відноситься, і за сепаратистів хтось безпокоїться, а ми одні. Крім комбата, більше ніхто нам не потрібен. А ви обращалися... Помимо комбата, еще кому-нибудь за поддержкой, возможно, к военным. Могут ли они как-то здесь посодействовать? Вы знаете, я звонила и до начальника штаба, я звонила до юриста, я звонила до волонтеров. У меня сколько было уже звонков, что я в телефоне я уже запутаюсь. Нам даже сепаратисты, которые сидели с ним, выходили и давали мне бывшего там прокурора, что он вам поможет. Ну, дуже багато. А потім, коли доходить вже там, може ви будете в нас защитником. А люди казали, та ні, тут без Києва, тут нічого не буде. На місці, тут в Харкові, взагалі нічого не залишить. А Київ в якому сенсі? Ну от, якщо хтось, ну, допустим, народний депутат, хто це должен бути? Не знаю, якась генеральна прокуратура. Ну, жалоб дуже багато писали. І в Верховний суд, і президенту, і в генеральну прокуратуру, і в Міністерство оборони, ну, і в СБУ. Везде. Ничего.